7 лютого минулого року в другій міській лікарні відкрили кардіохірургічне відділення. Відтоді тут проліковано більше 300 хворих та проведено 220 операцій на відкритому серці. Нині підбивають підсумки першого року роботи та будують плани на майбутнє. Якщо так брати, це майже одна або дві операції кожного дня. Тому рік був плідним, але на цьому ми не зупиняємося. Я думаю, що в наступному році ми ще збільшимо кількість оперативних втручань. На базі кардіохірургії другої лікарні оперують всі серцеві патології. Загалом за рік тут провели майже 600 операцій різного рівня складності. Це великий-великий колективний труд, і це не успіх окремо взятої людини чи окремо взятого відділення. На цей успіх працюють всі з прийомного відділення, діагностичне відділення, інтервенційна кардіологія і наші наполягання і намагання зробити так, щоб кардіологічна допомога закривалась в стінах цієї лікарні, привела до того, що в нас є відділення інтервенційної кардіології, кардіохірургії. Серед проведених оперативних втручань переважають шунтування коронарних артерій та операції на серцевих клапанах. Один із пріоритетних напрямків – вдосконалення мініінвазивної кардіохірургії. Впродовж року виконано 5 операцій таким способом. У 2019 році було закуплено обладнання, яке нам дозволило йти в ногу із світовою кардіохірургією. Я маю на увазі операції, які робляться мініінвазивним доступом. Вони мають гарний косметичний ефект, менша травматизація відбувається організму, менший потім період відновлення. От в цьому ключі ми плануємо у 2020 році і рухатись. Роботу відділення забезпечує висококваліфікований персонал. На сьогодні це 3 кардіохірурги, ще один проходить на базі лікарні спеціалізацію. Ми йдемо в ногу з часом, в ногу з світовими лідерами кардіохірургії. Ми і приймаємо участь в різних конгресах і конференціях, пов'язаних з кардіохірургією. І тому наші всі фахівці, які працюють, проходили стажування, і це і альма-матер наш, і інститут Амосова, ну і щорічні конференції, конгреси, як я сказав. Тобто ми в ті новинки, які от є в кардіохірургії, ми в принципі всі впроваджуємо. Сьогодні кардіохірургічне відділення має 6 палат на 15 ліжок. За словами лікарів, виходячи з потреби від 800 до 1000 операцій в рік на мільйон населення, для Чернігівщини цього недостатньо. Проте всім, хто потребує лікування, намагаються забезпечити належні умови. Умови чудові, нормально. Годують добре, хорошо. Персонал нормальний, ввічливий, чистота, ну все в порядку. Згідно результатів роботи, з-поміж 4 десятків кардіологічних центрів України, Чернігівська кардіохірургія займає 11 місце, демонструючи показники на рівні з Одесою, Харковом та Львовом.